Ми перебуваємо поблизу промислового об'єкту в Тернополі, куди о 3-й ночі влучили росіяни. Нагадаю, тут загорівся резервуар з паливно-мастильними матеріалами. Станом на 14:40 пожежу повністю загасили. Пожежа була досить складна. Найвищий ранг був присвоєний пожежі ще в 3-й годині ночі. Під час гасіння пожежі з працівників об'єкту і з мешканців тернополян ніхто не отримав ніяких травм. Були певні там складності працівників ДСНС, але після надання допомоги на місці екстреною медичною допомогою все добре, люди продовжують нести службу. Вони працювали в костюмах в бойовому одязі і зверху, який ще вдівається тепловідбивний костюм, на вулиці 30 градусів, значить були певні підозри на теплові удари. За словами Віктора Маслея, пожежу гасили 97 рятувальників, залучили 23 машини та 2 пожежних поїзди з Тернополя та Львова. Рух прилеглими вулицями був перекритий. Мешканцям сусідніх будинків рекомендували не виходити з домівок, закрити вікна та двері. Тернополянка Галина розповіла, що чула під час нічної атаки. Спочатку чула звук мопеда і моментальний взрив, і на тому кінець. І почалося, навіть не встигла злякатися. Навіть не знала, що сталося, але страшно тепер. Зразу якось був такий зарево, а потім взрив, а потім і почало горіти, і почав клуб дима йти. Просто нас вітер відносить, нас не дуже чутися. Або якби ще на нас йшло, то щоб ще, певно, треба було звідси було їхати кудись. Але зачиняють? Зачиняємо, зачинили, бо хто його знає, що воно далі, куди той вітер буде дути. Щоб оцінити збитки внаслідок пожежі, у міській раді Тернополя створили комісію, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко. Є можливість оцінювати збитки, в тому числі щодо населення, цивільного населення, яке там проживало поруч, то тепер відповідні комісії будуть працювати і описувати ці збитки, ці пошкодження. Центр контролю та профілактики хвороб моніторить забруднення повітря та питної води. Зранку ми говорили, перевищення показників не було по жодних параметрах, але в даній ситуації потрібно проводити постійний моніторинг, так як у викидах при згорянні продуктів, нафтопродуктів є велика кількість хімічних речовин. Саме хлор є важкою хімічною речовиною, яка падає донизу, і спочатку при викидах в атмосферне повітря його неможливо було виявити, так як він був по факелу високо в високих шарах атмосфери. Зараз він є знижується, і у нас є перевищення нормативів у атмосферному повітрі. При нормі 0,1 в атмосферному повітрі міліграм на метр кубічний у нас є перевищення від 0,4 до 1,01, тобто від 4 до 10 разів в атмосферному повітрі. Богдана Савицька, Тарас Бурик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.